Шановні колеги, хвилинку уваги після свят. Подивіться на мене. Я 5 років виховувався в Прилуцькому дитячому будинку. Потім з 1 по 11 клас в школах-інтернатах. У мене було 3 інтернати. Ніхто не вірив, що дитина з дитдома, з інтерната чогось може добитися. Коли в тебе немає папи, мами, прокурора, професора чи генерала. Я на власному житті показав, що неможливе стане можливим. Що з дитячого будинку, з інтернату ти можеш цього в житті досягнути. Коли ти віриш в свої сили, коли ти ставиш мету, коли йдеш до неї, коли навчаєшся і коли пахаєш. Сьогодні фактично більшість українських дітей, вони приречені на те, щоб виїхати, тому що в них немає можливості реалізувати себе. Якщо ти не мажор, якщо ти не має папи, мами, президента, прокурора чи судді, що робити цим дітям? Я недавно на Львівщині в Буську зустрічався в одному дитячому будинку, де 40 дітей. 37 із них – це діти при живих батьках. Де їхні батьки? Вони поїхали на заробітки за кордон. Чому вони здали своїх дітей у дитдом? Тому що в дитдомі за рахунок держави 5 разів на день погодують. А більшість українських сімей не може дитину двічі на день погодувати. У них обід вважається стакан чаю із булочкою. Тому вирішення проблеми сирітства – це не просто внесення якихось дрібних змін до закону, хоча не менш важливе щодо відпустки, а глобальне вирішення проблеми сирітства – це подолання бідності, щоб батьки не здавали своїх дітей у дитдоми, щоб вони не платили останні гроші за комуналку і потім у них не залишається грошей на те, щоб погодувати дитину. І щоб кожна дитина в Україні, незалежно від статків її батьків, могла себе реалізувати в рідній країні. Я хочу дітям-сиротам сказати, вірте в себе, вірте в свої сили, і ви обов'язково всього доб'єтесь. Ми унікальна країна, де кожен може себе реалізувати. І я дам можливість кожній дитині себе реалізувати. Отже, ще не взяли участь дві фракції –